Розпочинаємо от новий об'єкт. Стоїть у нас завдання покрити готові покрашені стіни. Декоративною штукатуркою Феридал Лава. Лава у нас йде більш грубшим слоєм, ніж, наприклад, магія, вельвет, і потребує подвійного нанесення. Хоча їх можна наносити одночасно, два шари. На відміну від лави, від магії, від вельвета і інших конструктурних покриттів. Наносимо просто хаотичними рухами. Саме основне, щоб у нас інструмент був чистий. І формуємо такий хаотичний собі малюнок, який потім ми будемо структуризувати вже іншим другим слоєм. Повністю хаотичні рухи. Слідкуємо за тим, щоб не залишалося прямих ліній. В цих місцях матеріал починає підсихати, і інше нанесення вже буде помітне і буде відрізнятися від основної структури. Поки нажимаємо паузу. Таємниця нанесення цього матеріалу полягає в тому, щоб не залишити перехід від підсохшого матеріалу до свіжого. Щоб цього досягти, всі лінії закінчення повинні бути хаотичними і ні в якому разі не прямими. В деяких місцях потрапляють деякі всякі різні штучки. Це потрібно поправити. От, коли у нас матеріал починає підсихати, первинний слой, його помітно навіть, де нанесений свіжий і де нанесений вже як кажуть, зажелізнюваний. Його потрібно втирати, вдавлювати, спресовувати. Від чого і з'являється перламутровий блиск і перелив від зміни світла. В деяких місцях, де у нас мало матеріалу, ми його додаємо. Місцевим нанесенням. Існує спосіб нанесення, в якому взагалі просто наложується матеріал і отакими великими помазками він залишається і висихає. З'являється структура, але мені чомусь подобається такий півтора слоя нанесення стиль. Він дає більший блиск, перламутровий відтінок і насиченість кольорів. Хоч у нас використовується в даному етапі база без кольору, але основа нанесена з легким кольором слонової кості, от так можна сказати. І от ми проходимо і по цих старих витках ми його наче запресовуємо, глянцуємо. Ну це так воно у нас вийшло. Це вже завершений варіант. Далі кімнати навіть частково вмебльовані. Ось ця стіна у нас така вийшла. Як завжди, гра світла і тіні. Ну, просто неможливо передати камерою, як би я не намагався. Все виглядає просто шикарно. Тут люди поклеїли обої. Також підібрали цвітову гаму сюди світленьке.
Така світла, чистенька кімната вийшла. Так. Так, а це інша кімната. Зал-студія. Також по периметру зроблена декоративна штукатурка лава. В базі базовий колір із підложкою кольору слонової кістки. Отак вона частково мебльована. Ще, до речі, не завершено все. Коли все стане на свої місця, буде дуже гарно. І от таке у нас нанесення. Це нанесення в два шари. Два слої декоративної штукатурки з мілким розшаруванням. Матеріал уплотнявся декоративною кельмою. Ось як грає світло, можливо, помітно на екрані. І сам матеріал, як виглядає. Це ми завершили ще один об'єкт. Все. Всім гарного настрою. Пробуйте, у вас все вийде. Якщо не вийде, звертайтесь до нас, і ми вам допоможемо. З вами був майстер Віталій. На все добре.